В Миколаєві горіла 34-та школа. Причина займання озвучена рятувальниками – необережне поводження з вогнем. Виклик на спецлінію 101 надійшов близько 7 години вечора 30 липня. Вже о пів на восьму пожежу було ліквідовано. З'ясувалося, що загорілося сміття в димоході шкільної майстерні. Як саме сталося займання та хто винен, встановлюватимуть правоохоронці.